Ви числа напрямки. Це місце правильне. Саме не є. Значить, саме 1 і 5, 12. Ні, не місце. Ні. Функціонує. Я чому чи? Джадж під 100 кіла. Джадж під 100 кіла. Джадж. Лайла, є? Так, було без засад. Я ж 7 хочу. Я нас некий дал по холокаусту. Вода рада, что ты еще и новая. А потом еще и новая, джадж чистый. Крупина! Да снимай его. Не бы не крейток джадж, а себе. Зорто сидорю, небо смотрели розпластичне. У, пич! Мене ніхто не голи. Ви за всі номер? Само като твоя Емилия, да? Да. Да, като това много много добре. Това е зон с фичър мечери, а... 850 Уиндо. Я имам. Я не знаю, что это за
Na mnie jest.